Розділ 3. Великі руські князі. Описів практичної діяльності продовжувачів славетного князівського роду Галицьких Дмитра і Данила II в сучасній українській науці фактично не існує, тому її доведеться збирати по крихітках із давніх незаперечних подій та фактів, відкидаючи очевидні польські і російські доважки брехні. Із історичних джерел відомо, що у князя Юрія, онука Данила Галицького, було 2 дружини. А позаяк князь Юрій 1262 року народження, що засвідчив літопис руський, то не виникає сумніву, що у нього від другої дружини були діти, згадку про яких приховала польська історична наука. У рік смерті першої дружини Великого князя Юрія, 1293, йому було тільки 31 рік. Тому його старший син від другої дружини, за даними родовідних книг 15-17 століть, це часи життя князя Костянтина, та поминальника Києво-Печерської лаври, Дмитро був 1300-1303 року народження. Це підтверджують деякі історичні свідчення, як от князь Данило з Острога 1340 року брав участь у львівському протистоянні з польським королем Казимиром III. Отже, він мав би мати хоча б 17-20 літ, оскільки був сином Дмитра Юрійовича, правнука Данила Галицького. Отож маємо, додаючи свідчення із флорентійського псалтиря архіву Медічі, що князь Дмитро, володар королівства Львів, народився 1301 року, а помер 1383. Отож, князь Дмитро Галицький, 1301-1383 роки. Так ми відновили для історичної науки роки народження і смерті ще одного правнука Данила Галицького, отієї викинутої польською історією ланки українських державців роду Галицьких. Увівши до офіційної історичної науки таких вигаданих осіб, як боярин Дмитро Дедько, Великий князь Болеслав Тройденович, Любард Гедемінович, польські хроністи та перші російські дяки-історики були не зацікавлені в описі їхньої діяльності, тому ці історичні особи якось непомітно зникли з поля зору. Послухаємо свідчення. Попри величезну роль, яку відіграв князь Любард у політичних подіях другої половини XIV століття, його смерть пройшла непоміченою тогочасними хроністами. Така ж доля спіткала і вигаданого львівського боярина Дмитра Дедька. Документальною пам'яткою цієї доби є грамота Дмитра Дедька міщанській громаді міста Торунь, яка гарантує усім, хто хоче їхати в руську землю, що вони будуть безпечно проїздити з товаришами до Львова. 1341 рік. Ця грамота – єдиний уцілілий документ, що вийшов з рук Дмитра Дедька. Дедько незабаром зник з політичної арени. І зверніть увагу, Дмитро Дедько надав, за твердженням істориків, грамоту громаді міста Торунь, що не є фіксованим державним документом та могла бути підробленою на рівні рядового хроніста. А зацікавленість польської історії після 1340 року в подібній фальшивці очевидна. Як очевидна і польська фальшивка про отруєння Великого князя Болеслава у 1340 році. Звичайно, цю подію за вказівкою католицької церкви підняли на надзвичайно високий рівень
аби виправдати факт втручання папи у справи незалежної християнської держави та фінансування ним, по суті, Христового походу 1349 року. Як відомо, тоді на Львів, Галичину та Волинь рушили військові потуги Польщі, Угорщини, Тевтонського ордену та європейських лицарів-добровольців. Унаслідок цих дій католицької Європи, які тривали до 1380 року, було знищене Велике Галицько-Волинське Старе князівство. До Польщі та Угорщини відійшли Галицьке князівство зі Львовом, Холмське князівство з Холмом, Белзьке князівство з Белзом, Берестейське князівство з Берестям, Волинь зі столицею Володимиром. Боротьба між Галицько-Волинським князівством та католицькою Європою, а саме так треба найменувати те протистояння 1349-80-х років, без жодного сумніву очолювалася українськими руськими князями, хоч як би те заперечували історики різних мастей. Якби у тому далекому протистоянні український народ не мав своїх національних українських князів-поводирів, він ще у ті роки був би скатоличений і зник з арени буття. Це аксіома, про що не слід забувати. Протиборство було настільки жорстоким, що столиця Волині і сама Волинь кілька разів переходили з рук в руки. Ось що писав з приводу цього воєнного змагання польський історик пізніших часів. 1350. Володимирівські русини з Литвою напали на львівську землю під пануванням Казимира і також спустошили її. 1353. Цього року на Русь, що перебувала під польською владою, вдруге напали литвини і русини з Володимирії. А оскільки львівська земля вже була спустошена їхнім нападом у 1350 році, вони вдерлися у Галицьку землю і страшенно знищили її разом з містом Галичем. 1370. Русини негайно вигнали поляків з Володимирського замку, відібрали і інші замки й міста, якими останні володіли в Володимирі в силу трактату 1366 року, і навіть вдерлися в Сандомирське воєводство. 1373 року вони полонили весь край між Сяном, Віслою і Бугом. Причому не обійшлося і без нападів на наш Русько-Галицький край. Звичайно, польський історик замовчує жорстокість польсько-угорських військ і жодним словом не згадує про їх загарбницький характер, що зрозуміло. Зауважимо, що руські князі Галицько-Волинської держави ще з часів Андрія та Лева II виступали проти ворогів в союзі з Литвою. Великого Галицько-Волинського князя-литовця Люберта на князівському престолі нашої держави у 1340-83 роках не було. Ми про те вже говорили. Великим князем Галицько-Волинського князівства з 1323 до 83 року був правнук Данила Галицького Дмитро Галицький. Саме для того, щоб мати право ополячити та скатоличити український народ, польська історіографія нав'язала українцям-русичам великих князів католика Болеслава та литовця Любарта Гедеміновича. І хоча, за свідченням істориків, князь Любарт був християнином православного обряду та, одружуючись із донькою Болеслава, Юрія II, що стверджує офіційна історіографія, православним у 100% скатоличеній сім'ї бути не міг. Чергове непорозуміння.
Тому очолював оте страшне протистояння з католицькою Європою впродовж 1349-80-х років православний князь Дмитро Галицький, який посідав Великокнязівський престол з 1323 року, після смерті брата Андрія. Католицький престол Риму не забув давню образу, яку вчинили йому Данило Галицький та його син Лев, вигнавши у 50-60-х роках 13 століття католицьких місіонерів із Києва та Львова. Після кровопролитної, жорсткої боротьби за західні землі давньої Русі з католицькою Європою, Великий князь Дмитро Галицький був змушений відступити на свої східні землі. Столицю Великого Галицько-Волинського князівства він переніс до Луцька, де і поселився сам, а сина Данила Дмитровича наділив острогом, щоби той був поблизу, але за його спиною від войовничих Польщі, Угорщини і Тевтонського ордену. До союзної Литви на 50-ті роки 13 століття відійшли майже всі північні землі давньої Русі. Сучасні білоруські історики стверджують, що поглинання білоруських земель Литвою відбулося мирним шляхом. Послухаємо. Вже від початку свого утворення Велике князівство Литовське було не тільки литовською, а й білоруською державою. Білоруські землі увійшли до складу переважно мирним шляхом. Так запевняють сучасні білоруські історики. Ми навели думку професора Ігоря Марзалюка. Радикальніші білоруські науковці, наприклад, Деружинський, заявляють, що білоруси є литвини, бо до 1840 року ніякої Білорусі взагалі не було. То 100% вигадка московської історії, що справді є істиною. Згадаймо, рід Галицьких ніколи не ходив воювати з литвинами до земель Жемойтії. Ми вже розповідали, що з приходом до влади у Золотій Орді 1312 року хана Узбека відносини її з Польщею значно поліпшилися, у той час як з Великим Галицько-Волинським князівством погіршилися. Пояснення щодо цієї метаморфози автор наводив у першій книзі. Тому тогочасний польський король Владислав Локетек у листі до папи Римського після смерті руських князів Андрія і Лева назвав їх непоборним щитом, який захищав Польщу від татар. Він мав рацію. Із 1312 до 42 року, часи правління хана Узбека, Золота Орда не вчинила жодного нападу на польське королівство, в той час як на Велике Галицько-Волинське князівство воєнних походів відбулося кілька. Тільки історія русів зафіксувала 3 таких кампанії. Не забуваймо, Київ у ті роки належав до Великого Галицько-Волинського князівства. Саме тому король Локетек у 1323 році, після загибелі руських князів Андрія і Лева, не втручався у династичне питання Великого князівства. Звичайно, програвши Ірпінську битву, де загинули хани Тимур і Девлат, не могла диктувати династичні умови і Золота Орда. Скоріше за все, в Ірпінській битві і загинули руські князі Андрій та Лев II. Читачів прошу не дивуватися зміні викладу історичних подій. Наводячи нові незаперечні історичні факти, які цілковито замовчували або приховували імперські історики, ми тим самим змінюємо доказову базу, з якої і робимо нові висновки. Щоби читачі сприймали матеріал, автор подає його частинами, постійно ускладнюючи.
хоча іноді і сам буває ошелешений тими фактами, які відкриваються перед ним. Тому не дивуймося, що 1323 року престол Великого Галицько-Волинського князівства посів правнук Данила Галицького князь Дмитро. Все відбулося закономірно, відповідно до законів тих часів. Розуміючи, що Велике Галицько-Волинське князівство є головною перешкодою на шляху поширення католицизму на схід, папський престол назбирав коаліцію із Польщі, Священої Римської імперії, Тевтонського ордену, Угорщини тощо, підсилив її лицарями зі всієї Європи та кинув цю воєнну машину 1349 року проти Великого Галицько-Волинського князівства. А для приховування агресії вигадали Великого князя Болеслава, Юрія II, його отруєння та литовського князя Любарта. Зазнавши потужного удару із заходу, князь Дмитро Галицький змушений був перенести столицю Великого князівства на схід. Нею до смерті князя Дмитра був Луцьк. Свого сина, спадкоємця Данила II Галицького, Великий князь поселив в Острозі ще 1340 року. Причиною такого рішення став постійний тиск католицького престолу на Великого князя та його рід. Звичайно, в таких умовах Великий князь Дмитро в союзі з Гедеміном, а пізніше з Ольгердом, бути першим не міг. Розуміючи, що потужний союз Литви з Руссю католики здолати не зможуть, а тут ще й розгорілося протистояння пап з французькими королями, так званий Авіньйонський полон пап 1309-1377 роки та столітня війна між Англією і Францією 1337-1453 роки. Католицький папський престол паралельно вчинив тиск на Литву та її князів. Спочатку вони змусили прийняти католицьку віру Гедеміна, потім Ольгерда. Після смерті великого литовського руського князя Ольгерда 1377 вони пообіцяли новому великому князю Ягайлу польську корону та польські землі, якщо той прийме католицьку віру сам та охрестить в ту віру литовський нарід. Так відбулася Кревська унія 1385 року. Соглашение о династическом союзе между Великим княжеством Литовским и Польшей, по которому литовский великий князь Ягайло, вступив в брак с польской королевой Ядвигой, провозглашался польским королем. Ягайло с братьями обязался принять католичество вместе со всеми подданными, присоединить к Польше земли Великого княжества Литовского и способствовать возвращению утраченных Польшей земель. Після прийняття Кревської унії 1385 рік більшість литвинів були вихрещені у католицьку віру, що насамперед спричинило занепад православної релігії. Вона почала втрачати в державі вплив та базу для поширення. Папський престол завдав по Русі та її князях найсильнішого удару, якого вона не зазнавала до того часу. Але головне полягало навіть не в цьому. Важливо те, що руські князі, навіть бажаючи, не могли вчинити достойної відповіді. Як пам'ятаємо, Великий Галицько-Волинський князь Дмитро Галицький 1383 року помер. Ще раніше, за свідченням української історії, десь у 1376 році загинув його старший син Данило з Острога, князь Холмський. І хоча цілком достовірно відомо, що у Данила з Острога було багато дітей, щонайменше 4 синів і 2 доньки, і та, ймовірно, уже з часів Великого князя Ольгерда
всі рішення про спадок у державі затверджувалися Великим князем. Тому, чекаючи на спадщину діда Дмитра, діти Данила з Острога не могли думати про достойну відповідь папського престолу. На мою думку, жоден з них не збирався протистояти далекоглядному польському єпископату. Тільки присягнувши на вірність новому польському католицькому королю Ягайлові, син Данила з Острога, Федір, почав отримувати грамоти короля, одночасно і великого литовсько-руського князя Ягайла на дідову спадщину в 1386 та 1390 роках. Українські історики передачу земель князю Федору, так званому Острозькому, пояснюють звичайним свавіллям Ягайла. Хоча подібного самодурства польського короля історія України у ті часи більше не знає. Король мав право забрати земельні володіння у свого підданого тільки за тяжкі провини перед короною та державою. Крім того, таке рішення обов'язково мав затвердити Сейм держави. Ось як пояснюють сучасні українські історики передачу земель від роду литовського князя Любарта Гедеміновича князеві Федору Острозькому. Волинський князь Любарт Гедемінович залишив по собі 3 синів – Федора, Лазаря і Семена. Невдовзі згадки про 2 останніх зникають з джерел. І Федір Любартович виступає як одноосібний спадкоємець Любарта. Ймовірно, його становище було послаблене якоюсь кризою, яка запанувала на Волині. Причиною могла стати пошесть, котра заразом спричинила загибель його братів. Як хитро перемикається наша увага із законності передачі спадку на смерть братів. Отак і пояснюються доважки брехні. Як би там не було, невдовзі король Владислав Ягайло починає систематично обмежувати права Любартового нащадка. Передовсім, він виводить з-під його влади найвизначнішого з-поміж васалів князя Федора Острозького. Потім він відбирає у Федора Любартовича осереддя його володінь – Луцьк, передаючи його в управу тому таки Федору Острозькому. Згодом син Любарта втрачає і решту батьківських земель. Натомість Острозькі швидко йдуть угору. Походження цього князівського роду і досі не з'ясовано. Більшу нісенітницю придумати важко. Мені здається, український історик те розумів, тому і підкинув нам останнє речення наведеної цитати. Абсолютно все у наведеному тексті суперечить законам і практиці як Польщі, так і Великого Литовського князівства, врешті-решт елементарній логіці. Тому не будемо зайвий раз відволікатися на спростування чергових доважків брехні. Сам факт порушення королем Ягайлом, згідно із цією цитатою усіх писаних і неписаних законів держави, миттєве зникнення литовського роду князя Любарта та цілковита передача земельних володінь у руки руського князя Федора, що належав до звідкілясь виниклого князівського роду, є прямим доказом фальшування історії. Настав час українським історикам порозумітися на таких речах. Пропоную зафіксувати діяльність князів Дмитра Галицького та його сина Данила II Галицького впродовж 1323-83 років, що пов'язана з достовірними історичними джерелами. Отож, Дмитро Галицький 1301-1383, син Юрія Львовича Галицького та Варвари, другої дружини цього князя. Про те, що у згаданого державця було 2 дружини, свідчать додатки до літопису руського професора Леоніда Махновця.
Ім'я матері князя Дмитра встановлено згідно із поминальником Києво-Печерської лаври, написаним особисто Костянтином Острозьким 1530 року. Самі князі Острозькі вели свій родовід від Данила Галицького, що насамперед свідчить про відповідальність князівського роду за країну. Черговість дружин встановлена нашим дослідженням, за яким Варвара була другою жоною, а згадка про доньку тверського князя Ярослава Ярославовича, як першу дружину Юрія, є звичайним доважком брехні. Особа князя Ярослава Ярославовича є вигадкою московської історичної науки. Йдемо далі. Дмитро Галицький зайняв великокнязівський престол Галицько-Волинської держави після загибелі старших братів Андрія і Лева у протистоянні із Золотою Ордою 1323 року на річці Ірпінь. Князя Дмитра у 1323 році підтримали члени роду Галицьких та бояри. Велике князівство Литовське теж підтримало князя Дмитра Юрійовича на посаді Великого князя. Скоріше за все, Золота Орда і Польське королівство в цьому питанні трималися нейтральної лінії. Свідченням позиції польського короля є лист Владислава Локетика до папи, де він пишномовно назвав Андрія і Лева непоборним щитом, який захищав Польщу від татар. Імовірно, той лист польського короля до папи був листом-відповіддю, і, звичайно, після такої характеристики своїх сусідів король Локетик не мав підстав протистояти молодшому братові загиблих князів. Повернімося до свідчень іноземців про руського князя Дмитра Галицького. Як пам'ятаємо, до нинішніх часів зберігся географічний трактат, який дійшов до нас у манускриптах останньої чверті XIV століття. Як уже говорилося, його написав іспанець 1304 року народження, назвавши книгою знань про всі королівства. Не викликає сумніву, що цей очевидець міг говорити слова «Залишивши польське королівство, я прибув до королівства Львів» тільки в проміжку між 1304-1349 роками, тому що іспанський мандрівник тільки 1304-го народився, а після 1349-го Львівське королівство припинило своє існування. При дослідженнях для запобігання помилок не допускається робити винятки із законів і правил, тому слід вважати, що у віці 7-15 років іспанець-хлопчина сам один подорожувати не міг. Крім того, треба мати на увазі, що на думку російських істориків та їхніх українських одностайників, столиця Львівського королівства з 1308 року перебувала у Володимирі Волинському. Тож зрозуміло, що хтось із двох помиляється – чи то одностайники, чи то іспанець. А оскільки російські історики зі своїми одностайниками є людьми зацікавленими, то не викликає сумніву, що саме вони помиляються, поширюючи та удосконалюючи давні доважки брехні. Отож, як ствердив іспанець, ніякого боярського правління після 1323 року у Львові не було. Тут із 1323 до 1349 року правив Великий князь Дмитро. Є й інші достовірні джерела, які наводять ім'я цього державця. Таких джерел тільки мені відомо 4. Перше джерело. Дзвін собору Святого Юра у Львові, вилитий 1341 року з написом «В лето 6849, Сольян, Би колоколь,
сей святому Юрію при князі Дімітрії. Друге джерело. Псалтир священника Луцької церкви Святої Катерини Івана, знайдений недавно у Флоренції в колекції рукописів Лоренцо Медічі, де згадується луцький руський князь Дмитро, який помер 4.08.1483 року. Третє джерело. Молитва митрополита Кіпріана, складена ним у Луцьку невдовзі після смерті князя над гробом княжем Дмитрієвим. І четверте джерело. Професор Михайло Олександрович Максимович, який у праці «Письма о князях Острозьких», виданій у Києві 1866 року, повідомив: «В своем городе Остроге Василий Федорович поставил большую каменную ограду, которой остатки и ныне еще видны. Ему приписывают и сооружение в Остроге великолепной церкви Богоявленской. Впрочем, уцелевшие на ея опустелых стенах числа указывают на других строителей. Если начало ея в 1321 году, то ея первое построение, разумеется, деревянным зданием, могло принадлежать еще князю Дмитрию Юрьевичу. Другое славянское число означает 1523 год, и тогда сооружение или обновление церкви принадлежит князю Константину Ивановичу, о котором говорят, что он перенес гроб своего деда Василия из Острога в Печерську лавру. Як бачимо, в Острозі, Львові та Луцьку в 1330-40-х роках був князь Дмитро Юрійович і володів тими землями, будував храми православні. Гадати, що то були різні люди з одним іменем, не маємо права, бо історія свідчить, що Волинь з Галичиною у 1321-41 роках входили до одного великого Галицько-Волинського князівства. 1321 року, відповідно до історичних документів, ним правили брат Андрій і Лев II, старші сини онука Данила Галицького, князя Юрія. Особисто князь Андрій володів Волинню та Володимиром, а князь Лев – Галичиною та Львовом. І ми ще раз переконуємося, що брати, скоріше за все, були близнюками, тому один успадкував титул Великого князя, а другий, Лев II, столицю держави. Ось чому за життя князів Андрія і Лева у 1321 році молодший їх брат Дмитро князював у Луцьку та Острозі, де будував церкви, що засвідчено історією. А після загибелі старших братів 1323 року в протистоянні з татарами Золотої Орди посів Львівське князівство та перебрав на себе титул Великого князя. Коли ж історики спробують вдатися до чергових вигадок про туровського князя Юрія та його сина Дмитра, які немов би раптом опинилися в Холмі, Острозі, Львові та Луцьку, то варто спочатку пояснити, як при живих нащадках князівського роду Галицьких можна було у них перехопити князівські столи та земельні володіння. А головне, без будь-якого протистояння. Історія подібного не знає. Посил «так прийнято считать» в сучасній українській державі є неприпустимим. На мою переконливу думку, палкий український патріот Максимович Михайло Олександрович, який у 1834-35 роках був першим ректором щойно відкритого Київського університету,
знав правду про князя Дмитра Юрійовича Галицького-Острозького та, перебуваючи під шаленим тиском російської шовіністичної цензури, постарався хоча б залишити про те згадку, вчинивши свідомий посил на чтення 1847 года. Він 1866 року вже знав, що українця, професора Бодянського, за подібні публікації у 1848 році вигнали з Москви та кафедри, а журнал «Чтєнія» закрили. Такі різні джерела одночасно помилятися не могли. Тому українські одностайники російських істориків, аби надалі зберегти в силі давню вигадку про зайняття литовським князем Любартом Великокнязівського престолу Галицько-Волинського князівства, вигадали для Любарта Гедеміновича хрещене ім'я Дмитро. Вони гадали, що таким чином вирішили проблему. Та справа в тому, що ні російська церква, ні російська історіографія 14-17 століть подібних випадків не знають. Це черговий виняток із правил. Абсолютно всі князі в усіх історичних документах іменуються своїми князівськими іменами, починаючи від князя Володимира Святого до Василя Костянтина Острозького. Тому варто розуміти, що маємо справу з черговим імперським доважком брехні. Усі битви з 1350 до 1380 року між польськими загарбниками Галичини та Волині і руськими князями Великого Галицько-Волинського князівства відбувалися у ті роки між католиками і православними русичами, русинами, яких очолювали князі династії Галицьких, Великий князь Дмитро та його син Данило. На боці руського князя Дмитра Галицького виступали його союзники – литовські князі. Усі стародавні достовірні документи тих років підписані руським князем Дмитром, а всі підробки та фальшивки подані за підписом князя Любарта. Не будемо повторно розповідати, навіщо подібне творили католицька церква, польська корона та скатоличена литовська верхівка. Вони були зацікавлені приховати ті події, а фальшували їх зазвичай в XVI столітті польські хроністи на замовлення владик церкви та владоможців Речі Посполитої. Данило II Галицький 1323-1376 роки. Професор сучасної Острозької академії Петро Кралюк у праці «Шестиднєв або корона дому Острозького» писав про князя Данила так. Першим відомим нам представником династії Острозьких є князь Данило з Острога. Помер між 1366 та 1370 роками. Про Данила збереглося дуже мало свідчень. Він боровся з експансією польського короля Казимира Великого на територію Галичини. Відомо, що князь Данило мав свою печатку з гербом, який містив основні елементи великого герба Острозьких. Останній дійшов до нас і добре відомий дослідникам. Тобто Данила правомірно трактували як автономного правителя, що надавав письмові розпорядження, грамоти, скріплюючи їх своєю печаткою. Мав він і власні збройні загони, які використовував у боротьбі з поляками. У Данила та його дружини, Василиси, було немале потомство. Автор раніше наводив висновки своєї розвідки про роки народження князів Дмитра Юрійовича та Данила Дмитровича, тому повторятися не будемо. Нагадаємо тільки, що наші дослідження спираються на літопис руський.
Автори сучасної історії України в особах «Литовсько-польська доба», виданої у Києві 1997 року авторським колективом академіків НАНУ, докторів та кандидатів історичних наук, наводять рік смерті князя Данила 1376, що, на думку автора, більш достовірно. І хоча жодне сучасне офіційне джерело не вказує причину смерті князя Данила, та, найімовірніше, він загинув у протистоянні з поляками та угорцями в битвах за Галичину і Волинь. Цьому є досить таки цікавий та оригінальний доказ. Звернімо увагу, спадщина до князя Федора, так званого Острозького сина Данила, потрапила спочатку за грамотами польського короля Ягайла від 1386 та 1390 років. І раптом та сама ж власність князя Федора закріплюється за його родом ще раз грамотою 1393 року польської королеви Ядвіги, що є цілковитий нонсенс. Після грамоти короля грамота королеви не потрібна. Це зайвий раз свідчить, що польські та угорські владоможці, які перебували в династичному союзі під орудою католицької церкви, на перших порах після Кревської унії 1385 року не довіряли не тільки своїм явним ворогам, князям Русі і України, а й їхнім союзникам, литовським князям. Точно така недовіра зі сторони руських князів існувала до поляків та їхньої церкви. Слід визнати, недовіра польського владного кліру до русичів-українців була настільки потужною, що вони зобов'язали всіх українських князів та шляхту, а разом з ними і литовців, скласти окрему присягу на вірність польській королеві Ядвізі та польській короні. На той давній історичний парадокс сучасні історики, зокрема польські, литовські та українські, намагаються не звертати уваги. Чого робити не слід.